Привіт, друзі! Я рад вітати вас на 23-му уроці, як зібрати клієнтів на постійку, а не на один раз. І нагадую, все це у нас в межах нашого дизайн-челенджу «Шлях дизайнера та сайту-будівника з нуля». Поїхали. Більшість дизайнерів шукають багато нових клієнтів, але справжня стабільність, вона приходить не звідти. У мене приблизно 60-70% клієнтів – це повторні. Це люди, які повторяються знову і знову, бо вони розуміють, що зі мною спокійно, передбачено, ну і результативно. І сьогодні відео буде реально коротке, оскільки лише є 3 правила, про котрі я ось недавно передивлявся свій YouTube, про котрі я ще казав, мабуть, в 2018 році. 3 правила, про котрі ми згодом трішки детальніше поговоримо. Але перше – це робити добре. Лише в такому випадку до тебе повернуться. Друге – робіть завжди більше, ніж те, за що вас просять. І третє правило – завжди робіть всі правки, які вас просять клієнт. Тепер про кожне трішечки детальніше. Робіть добре. Ну, першочергово це, звичайно, звучить дуже очевидно, але більшість новачків роблять проєкт, аби здати, аби не чіпали, аби вкластися в дедлайни. Мабуть, на 50% ми завжди виходимо за межі обговореного дедлайна. І це не завжди по моїй ініціативі. Як правило, це із-за замовника, який невчасно надає інформацію, невчасно звітує чи ще щось. Це окей, це буває таке. Чесно кажучи, в договорі прописані санкції. Хто кому платить за зірвані дедлайни? Ніколи в житті за 500 проєктів я по цьому питанню не судився. Це ок, це робота, буває. Продовжимо перший пункт. Клієнти повертаються лише тоді, коли з тобою легко. Ти пояснюєш свої рішення. Ти ведеш проект, а не просто виконуєш завдання замовника. Тут постав кнопку, а тут напиши такі тексти. Ні, так це не працює. Технічно так можна зробити сайт, але такі сайти повинні коштувати $30. Добрий дизайн, мій друже, це коли клієнт відчуває, що ти думаєш разом з ним про його бізнес, що у вас є одна спільна ціль. Мета – зробити сайт окей. Якщо обирати, на прикладі, ні в якому разі не хочу нікого ображати, на прикладі, є сільпо. В сільпо сидить людина, а є керівник цього сільпо. Тут важко сказати, що вони виконують одну ціль. Важко сказати, що вони партнери. Але якщо мова йде про сайтобудівництво, розробник і замовник – це 2 людини однієї команди. І якщо одна буде палки всовувати іншій людині, то таке лайно буде і на виході. Приклад. Залепилась людина, що ось ти зірвав дедлайн. Давайте з бюджету віднімайте 300 гривень. Так якщо мені таке скажуть, то за той час, який нам залишилося працювати разом, ентузіазму буде щось творити – 0. Правило номер 2. Роби завжди більше, ніж те, за що вас просять. Оця штука працює магічно. Не потрібно робити втричі більше, ніж в технічному завданні. Це шлях до вигорання, і загалом дурна трата свого часу. Треба робити трішки більше, але дуже правильно. Додавайте якісь то бонуси. Запропонуйте альтернативу. Зробіть ті правки, всі ми люди, не роботи. Якщо ми робимо прототип, потім дизайн, між цими 2 кусками праці ми завжди повинні узгоджувати сам прототип. Ми не роботи, ми люди, ми всі помиляємося. І навіть якщо на дизайні прийшла якась правка по тексту, не залуплюйтеся, не беріть додатково за це гроші. В такому випадку саме ви та людина, яка палки вставляє в колеса загального проекту. Робіть ось ці маленькі штуки, які ви не прописували навіть в договорі. Робіть навіть те, що клієнт не побачив. Це якраз ті моменти, які клієнт не просив тебе, але він їх побачив у процесі розробки сайту. І саме це і буде створювати відчуття між замовником і розробником. Кайф, мені з ним комфортно працювати. Далі, що, наприклад, я роблю більше? В кінці проекту я завжди ще записую приблизно 30-хвилинне відео, як управляти цим сайтом, як наповнювати, як коригувати його. З життя, до створення взагалом цих конструкторів сайтів у нас що було? Це я робив упаковку, я робив дизайн і на аутсорсі шукав людей, які мені це все програмували. Це найгірший етап мого життя
життя, оскільки він висосав з мене стільки енергії, стільки грошей, що у мене щонемісяць був завжди мінусний. Ну, бо кидали мене, завжди кидали програмисти. Проекти не завершені, ну, гроші я, звичайно, повертаю. Оскільки саме на мені була, опять забув, відповідальність. Так ось, коли я працював з цими програмістами, вони мені робили сайти, я кажу, добре, як його коригувати, що мені казати клієнту? Ну, слухай, друже, ти мені заплатив за верстку сайтів, я не буду тут вас ще навчати, як цим сайтом ще управляти. Так це ж основна ціль і цінність, за яку заплатив замовника, щоб отримати сайти і вміти їм користуватися. Це мене навчило на все життя. І кожного разу по закінченню проекту я записую 30-хвилинне відео. І мало того, я навіть це не кажу на початку проекту. Я кажу, що 30 днів можете мене ось так за шию, що Макс, у мене щось не виходить. Макс, у мене щось зламалося. Вони люди, вони вперше зайшли в цю програму, вони і не зобов'язані в цьому розбиратися. Вони за це заплатили гроші, щоб з тобою було комфортно. Оце я називаю «роби більше, ніж те, за що тобі заплатили». І третє. Завжди роби всі правки клієнта. Загинаючи пальці, ви вже моїми жестами зрозуміли, що це жарт. Оскільки це правило, звичайно, не працює. Клієнт не завжди прав. І я навіть більше скажу, що клієнт завжди не прав, в нашому бізнесі, оскільки він ідеально знає свій бізнес, а ми ідеально розуміємо, як з цього бізнесу зробити сайт. Давай чесно, є правки адекватні, а є правки руйнівні. І ти не повинен бути руки, які просто рухають ці пікселі. Ти спеціаліст, а не інструмент. Клієнт повинен довіряти твоєму досвіду. І ти, мій друже, завжди повинен вміти сказати, що це знизить результат. Це суперечить логіці. Давайте я поясню, чому так не варто робити. А якщо ні, то згадуємо 21 відео, згадуємо 3 речення, які ти говориш своєму клієнту. Перше. Друже, давай так, ми зайшли вже з тобою в тупік. Перше. Спочатку я тобі буду радити. Друге, якщо ти не хочеш мене чути, я все рівно буду тобі радити. І якщо на 3-й раз він каже, ні, роби так, як я хочу, ти кажеш, все, з цього моменту ми робимо так, і все, що ти будеш казати. Я ніякої, відповідальності не несу за цей сайт, не несу, буде він працювати чи ні. Цей сайт 100% я вже розумію, що не попадає в моє портфоліо, просто роблю те, що ти мені сказав. Головна моя думка в кінці цього відео. Постійні клієнти з'являються лише тоді, коли ти робиш добре, робиш трішки більше, ніж добре, але не даєш сісти собі на голову. І лише тоді у тебе буде, як і у мене, що 60% всіх людей, кому ти будеш розробляти сайт, вони повернуться до тебе. Вони розкажуть іншим людям. Я знаю, про що я кажу. У мене досвід в цьому дуже великий. Мій друже, не забуваємо про коментар під цим відео. Це буде дуже сильно просувати мій український канал, який дуже як черепаха йде. На російськомовному вже там 100 тисяч підписників, а тут не можемо дошкандибати до 2000. Ну а на цьому все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.